Ну, она должна быть, как в песенке, до потолка. Она пахнет, она прекрасна. Одеколон есть, освежитель воздуха. Невід'ємним атрибутом новорічного настрою всіх часів є ялинка. А яка? Справжня із запахом хвої? Чи штучна, яка прослужить вам довгі роки? Вирішувати вам? Ми з донькою прийшли вибирати іскусственну. Вибрали зі сніжком, мотали ялиночка 1,80 м, вона нам дуже сподобалась. Кожен год брали настоящую, а зараз вирішили, надоело настоящую. Рішили іскусственну. Ну, не знаю, як так щось разнообразить своє, так сказати, Новий год. Ну, ми хочемо, щоб все ж таки жива природа була ближче до нас. Все ж таки це аромат хвої. Ну і звичка, мабуть, ще з радянських часів до живих ялинок. На вулицях та в торговельних точках Кривого Рогу можна купити і штучні, і живі ялинки на всі смаки та на різну кишеню. Є живі ялинки від метру до двох, гілочки, віночки, штучні ялинки, прикрашені снігом та шишками. Якщо ви збираєтесь купувати натуральну ялинку на вулиці, звертайте увагу на бірочки. Якщо вони є, це значить, що ялинка вирощена і продається законно. Але яку ялинку обирати, штучну чи справжню, поради не може дати ніхто. Я вибираю завжди живу ялинку із-за того, що з моєго дитинства, ще з тих часів 90-х, мої батьки завжди ставили живу ялинку. Я пам'ятаю цю традицію. І якби, ну, плюс запах, я вважаю, має бути вот этот новогодній ялинковий запах в будь-якому випадку в домі. Ну, іскусственну можна тоже выбирать, много их кто выбирает, но я считаю, искусственную, это как я себе на работу поставил, в офис, это да. Но живую, конечно, только в дома, тем более, когда у тебя маленькие дети. Ну, она должна быть, как в песенке, до потолка, и пышная обязательно, и все. Ну, нам, ну, маленькая, нам, чтобы невеличка была. Да, ну, и цену такая, чтобы была приемлемая. Мне нравится живее, все равно в хату принесешь, буде пахнути ці. А іскусственне, воно ж там хімія теж. Ну так. О, так що живе деревце краще, ну, насчет природи, допустимо. Це я розумію, що ну, їх то вирощують спеціально, щоб їх вирубувати. Ціни варіюються від 250 гривень аж до 700 за ось таку ялинку. А за маленьку ви можете віддати і 100. А якщо ви хочете мати вдома запах хвої, не купуючи цілу ялинку, ви можете попросити у продавців віддати гілочку безкоштовно. А любителям натуральних віночків доведеться віддати від 100 до 300 гривень за штуку. Щодо штучних, на них ціни коливаються від 500 аж до 3 тисяч гривень за ялинку. Але ціна – далеко не головний критерій вибору ялинки. От моя любима. Уже скільки років підряд. Нам достатньо з мужем. Жизнь. Искусство – это искусство, искусственное – это искусство, а жизнь – это жизнь. Она пахнет, она прекрасна. Живі. А у нас, ми мешкаємо в невеличкій квартирі, тому невисокого розміру, невеликого вибираємо. Я не святкую його, я радуюсь, що він приходить. Ну, ёлка красива в лісі, у дворі, і там своє вбрання, а оце не знаю, що вона може представити в хаті. Одеколон є, освіжитель воздуха, щоб хвої не пахло.